Доброго дня. Сьогодні в гостях телеканалу ІНТБ Віктор Гурняк, фотокореспондент і людина, яка безпосередньо побувала у всіх гарячих точках України. Я говорю зараз про Київ та Крим. Власне, коли ви повернулися з півдня, з Криму? Буквально кілька днів тому я повернувся додому, щоб побачити своїх рідних, бо довгий період працював то в Києві, то в Криму. І якщо приїжджав, то приїжджав буквально на день, на два. І зараз просто трошки скучив. Є якийсь такий час до референдуму, що можна якось владнати свої сімейні справи, там приїхати, побачити дружину, дитину. От, і якраз скористався цією можливістю і приїхав. Ви там працюєте чи все ж таки? Я працюю. Я приїхав, я працюю фотокореспондентом, підготую репортажі для українських і міжнародних ЗМІ. От, і в Києві безпосередньо працював, плюс зараз працюю в Криму. Розкажіть нам, що ви там бачили? Бо і говорять різні кримські чиновники разом із нашими північними сусідами, що насправді нікого немає, що там немає людей, одягнених у військову форму. Ви бачили їх? Насамперед скажу, що ми їздили двоє з моїм колегою, його звати Сергій Гуменюк, також працює на агентство «Інсайдер». І ми їхали як фотокореспонденти, чесно кажучи, боялися поїхати, бо обоє ми з Західної України не дуже добре, невільно володіємо російською мовою. Робота журналістів якраз висвітлювати події, і будучи в Україні, будучи українцем всередині, я розумів, що потрібно якось перебороти цей страх і поїхати попрацювати в Крим, дати можливість зрозуміти іншим людям, як там все на місці. Коли ми приїхали в Крим, ми зразу зустріли біля обласної міської адміністрації в Севастополі. Ми приїхали в Севастополь. Таких, як би сказав, старших жінок і чоловіків, які дуже заангажовані політикою, яка ведеться з російських телеканалів. І загалом більшість населення так і зараз приймає Севастополь, що це місто руських моряків, місто російське, досить багато налаштованих проросійських людей. Ми спілкувалися близько 4 годин біля міської адміністрації, спілкувалися, звичайно, на російській мові і зрозумів трошки по-іншому ситуацію після Києва. Тобто в Києві всіх налаштовують, що в Крим це російськомовні, більшість Криму це російськомовні, що їх там загарбали росіяни, що населення все не веде спротиву і так далі. Я зрозумів, чому так говориться і чому саме така ситуація позиціонується на українських телеканалах. Чому? Це якби відповідь на російську пропаганду. Російська пропаганда розказує в Криму, що є загони Саші Білого, є загони правого сектору, які направляються для встановлення свого правопорядку в Криму. Їх людей цих в Криму дуже цим страшать. Відповідно, для того, щоб робити картинку в нас, що в Криму російськомовне, щоб люди таки їхали, мабуть, телеканали так показують. Хоча я частково з цим не згідний. Приїхавши перші дні, поспілкувавшися з людьми, ми зрозуміли, що є інше середовище, що є реально україномовні люди, яких не задовольняють певні речі. І вони зараз ситуативно за Росію, скажімо так, вони ситуативно хочуть в Росію, вони вміють спілкуватися на українській мові, але це дуже мала категорія людей. Це десь приблизно 30%, які реально хочуть, одні або дуже заангажовані, а другі, які хочуть як знак протесту проти тої політики, яка ведеться з Києва. А є 70% інших людей, які українці в серці, які українці в душі, вони не можуть вийти, бо бояться, бо є присутній аргумент сили. Це реально російські військові, і всі це прекрасно розуміють без розпізнавальних знаків. Всі розуміють, що це російські військові. Є дуже багато елементів, які їх видають. Це сухпайки, воєнторг російський. Ми зазняли ці сухпайки. Реально видно російські прапори. Видно, що це справді якби їжа російської армії. Плюс машини, якими вони пересуваються, це російські автомобілі з російськими номерами. Їх супроводжують воєнна автоінспекція з руськими номерами там конкретних округів. От, тобто речі, які, в принципі, оспорити, що це не російська армія, нема. І цих 70% людей, вони теж можна поділити їх на кілька категорій. Це українці, які бояться, українці, яких через телебачення навчили, що від них нічого не залежить. Там, коли спілкуєшся з людьми, наприклад, така фраза, там наверху вони все рішать, там, і а що від мене зависить? Нічого. Тобто це приблизно характер десь значної частини тих українців, які проти в Росії. І є ще татари, які також проти, вони висловлюють свою позицію. Наприклад, моя знайома сказала, що на запитання, чи вони будуть евакуйовувати батька, бо там справді зараз небезпечно, вона сказала, ні, ми будемо боротися до кінця. Батько тільки завершив будувати хату після переселення, і зараз евакуйовуватися, це означає
ну, ще раз за якийсь період відбудовувати ту хату. Тобто ми будемо боротися до кінця, всі разом. Але найбільший відсоток мешканців Криму – це все ж таки росіяни. Ні. Ні? Ні. Хто? Це ж таки українці. 70% – це реально люди, які… Україномовні чи російськомовні? Тут мова якби не є якимось аргументом. Вони можуть говорити по-російськи, але вони є проти Росії. Вони є проти тої політики, яку веде Росія. Наприклад, ще такий розкажу факт. Російські моряки, які служать в Чорноморському флоті Росії, вони є проти вступу Криму до Росії. Тому що російський військовий за кордоном отримує набагато більшу зарплатню, ніж російський військовий в себе в країні. Тобто вони, як моряки російського Чорноморського флоту, перебуваючи в Україні, базуючись, отримують значно більше, ніж їхні колеги в Росії. Вони зараз мають там свій бізнес, мають свої сім'ї. Протягом довгого часу це все розбудувалося, і зараз, вступаючи в Крим, в них забереться зарплата, вони будуть зовсім на іншому рівні, і вони якби проти. Я розумію, що від цих людей нічого не залежить, там ведеться цілеспрямована політика Кремля по загарбанню Криму, і, на жаль, ведеться без жодного пострілу з нашої сторони. Ми поговоримо зараз якраз про журналістів, бо журналісти під прицілом. Так. Була небезпека для вашого життя, бо знаємо, що зараз ціляться просто у фотокамери, у відеокамери. Особливо страждають фотокореспонденти чи відеооператори. Угу. Тому що, власне, з камерою, і тут помітно дуже. Коли ми працювали в Києві, були різні моменти, знімали з різних сторін. Знімали як із сторони того самого Беркуту, так само з сторони активістів. З сторони активістів набагато простіше знімати. Ти розумієш, що ти знаходишся в своєму середовищі, ти розумієш, чому ці люди вийшли. І навіть той приклад, що в всьому світі знімають зі сторони поліції фотокореспонденти, а в нас знімали зі сторони активістів, які захищали їх від поліції. Це вже свідчить про те, що це були дійсно хороші люди, які хотіли змінити якусь систему. От, з сторони Беркуту дуже важко було знімати. І коли поїхали в Крим, я розумів, наскільки це небезпечно, наскільки це загрожує життю і здоров'ю кожної людини, яка там присутня, конкретно журналіст. Дуже не сприймають в Криму телеоператорів чи журналістів телебачення. В них, в людей, які дуже агресивно налаштовані, проросійських, в них сприйняття журналіста – це сприйняття особлення якогось ворога, який проти них творить якусь політику, обманює, не дає можливості сказати так, як вони хочуть, перекручує всі події. І тому, так агресивно налаштувавши через засоби масової інформації цих людей, вони можуть зриватися на журналістах, їх бити. Плюс присутні ще силові такі аргументи, як військо і козаки. Козачки, скажімо, казачки, так скажемо, їх називаємо навіть. Це невідомо, які люди, це інша форма тітушок, набагато страшніше. І українські військові, навіть відповідаючи на питання, чи вони бояться російської армії, сказали, ні, ми армії не боїмося, ми спілкуємося з військовими, ми розуміємо, що вони до певного наказу з їхньої сторони стріляти не будуть. А от козаки – це безпрєдєльщики, які можуть робити все, що хочуть. Непередбачувані люди. І ми не хочемо якихось конфліктів, відповідно, ми стараємося все загалажувати мирно, а ці люди якраз тільки йдуть на конфлікт. І, відповідно, в Криму, конкретно ми, з сторони силової, скажімо так, аж постраждати не постраждали, але були певні конфліктні ситуації. Наприклад, перша конфліктна ситуація, ми з колегами каталися кількома машинами по Криму. Це в нас було просто кілька людей, так було простіше пересуватися. І одну з наших автомобілів, коли ми під'їхали до військкомату в Сімферополі, в цей день Аксьонов, це керівник Криму, набирав армію, і вони складали йому присягу. Це кримська якась армія, там незрозуміла. Ми хотіли дізнатися, що відбувається. Приїхали в військкомат, нашу машину обстріляли, це робили російські військові. Там підійшов військовий, сказав, у вас є 5 минут, і ми вас арестуємо. Ну, звичайно, там ніхто не сперечався. І до певного моменту сиділи в машині, але не від'їжджали, підбіг військовий, просто зрозуміло, коли він вже біг, що реально люди налаштовані дуже агресивно і треба від'їжджати. І в момент від'їзду машину прострілили повністю, всі колеса постріляли. І якщо би це був не джип, тобто не більша машина більшого формату, а якийсь седан, то невідомо, чим би це закінчилося, бо реально це було дуже небезпечно. Це був, мабуть, перший постріл цивільних. Тобто, що цивільних військові стріляли. Там були різні варіанти і штурмів військових, і нападів на військові частини, але до цивільних не засовувалося офіційно якоїсь сили. Це було перше, мабуть, з чим я стикнувся, що до цивільних застосовують силу. В цей же день ми дізналися, що в кореспондентів Associated Press забрали там техніку, вони вели онлайн-трансляцію, в них забрали повністю сервери. Це компанія, яка займалася зйомкою війн в Іраку, в Ірані, в Сомалі. Тобто це ряд таких міжнародних компаній, які висвітлюють різні події в світі. І коли люди говорять, що їм тут страшно, то я розумію, що насправді це якась така точка неперейдення
яка вже дає можливість зрозуміти, що реально ситуація не контрольована таким безвладдям. Ті, хто себе називає владою, вони реально ситуацію не контролюють, а можливо контролюють в то русло, яке їм потрібно, щоб залякати журналістів саме таким методом. І на виїзді з Криму, коли ми вже покидали Крим на самому КПП, там влаштовані такі своєрідні КПП, це влаштувала російська армія спільно з Сімферопольським чи Севастопольським Беркутом, з Кримським Беркутом, плюс козачки. І вони це всі під час перетину цього КПП перевіряють кожен автомобіль, доглядають речі. Якщо ти журналіст, відбувається тиск. Ну і, зокрема, наприклад, на колегу, на Сергія Гомнюка, який був зі мною, чинили тиск. Він їхав в іншому екіпажі. Два екіпажі, перший, в якому був я і ще друзі, проїхали. Останній екіпаж затримали автомобіль, почали силою погрожувати, пробували забирати апаратуру, там техніку, фотокамери. Закінчилося тим, що забрали тільки флешки з фотоапарату і відпустили. Хоча насправді погрози були дуже серйозні, і десь за годинку після цього вже була інформація, що дівчат викрили, там викрили інших журналістів. Ситуація пішла просто неконтрольована. Це був ранок, і, мабуть, тому нам і пощастило, що ми змогли виїхати, бо це був десь ранок такий. Ну, незважаючи на цю агресивну розмову, на ці агресивні діалоги, я так правильно розумію, ви намагалися з ними поспілкуватися? Чи з цими військовими, чи з цими казачками? Угу. Ну, тобто, якимось чином з ними налагодити контакт? Є змога? Була змога, коли ми фотографували біля військової частини. Військових можна було фотографувати на такій відстані, як ми зараз з вами знаходимося. Вони не пручалися, просто відверталися, бо не хотіли, щоб їхні обличчя фотографували. На спроби поговорити, вони головою махали, що не будемо говорити. Ну, тобто давали зрозуміти, що їм говорити не можна. От колегам вдавалося говорити, ну, але настрої були різні. Тобто в них сприйняття Криму – це також якби якась трудність. Тобто вони не хочуть війни, вони розуміють, що їм тут тяжко, вони не хочуть цього всього. От, але це може бути окремі елементи з всіх військових. Всі військові налаштовані, що це їхня територія. По інтерв'ю, які дають з телебачення, ті самі конкретні, ну, наприклад, Путін, виступаючи на телеефірах чи на прес-конференціях, я розумію, що весь його спіч, і це, що він говорить, він не спрямовано до людей, не спрямовано для політики, щоб когось переконувати. Він дає можливість зрозуміти армії, що потрібно йти до кінця. Тобто більшість військових реально налаштовані воювати, в них є досвід війни, на відміну від наших військових. От, і поспілкуватися на інші теми реально не можна було. Тобто там якийсь відбувається такий відсутність діалогу. От. Так, це ми говоримо про російських військових, а з українськими? А, з українськими, так. От, з українськими, якщо ви спілкувалися, ми бачимо з екранів телевізорів. Ми спілкувалися. Позитивних, хороших, добре налаштованих людей, які готові також йти до кінця, незважаючи на те, що вони не мають стільки зброї, стільки можливостей. Насправді, нашим військовим, попри величезну довгу політику України, за останні кілька років по розвалу армії, наші військові все ж таки молодці. Якби там не було тяжко в армії, якби не було тяжко з зарплатами, якби не було тяжко з цим забезпеченням, вони тримаються до кінця, готові йти до кінця, але, на жаль, зараз цей кінець дуже непередбачений. Ми мали можливість спілкуватися з моряками на корветі «Тернопіль», мали можливість спілкуватися, відвідували Костянтина Ольшанського корабель, також спілкувався з заступником командира корабля «Славутич». Ці всі кораблі є заблоковані. Двоє з них, «Славутич» і корвет «Тернопіль», заблоковані виходом з Севастопольської бухти. Там російський корабель перекрив вихід з бухти, і військові не мають можливості вийти, плюс кілька російських кораблів менших патрулюють вихід українських кораблів. Інші кораблі, Костянтин Ольшанський і ще кілька кораблів, заблоковані в затоці, тобто це не затока, це озеро Донузлав. Там потопили два українських кораблі. І для того, щоб вийти, потрібно їх підняти з моря. От, і тоді розчистити вихід для кораблів. Більшість військових налаштовані дуже позитивно, дуже оптимістично. Вони розуміють, що їх підтримує вся Україна. Вони частково цим гордяться, що їхня твердість присязі дала запал багатьом мільйонам українців, які раніше платили гроші для того, щоб в армію не йти, так будьмо відвертими, то зараз готові платити гроші, щоб в армію піти. Настільки запал відбувся в Україні і настільки змінив ставлення до української армії. Та українці дізналися, що у нас є хороша армія з хорошими вояками і справді відданими Україні людьми. На жаль, хороша армія – це
якщо так взяти в загальному, тяжко сказати. У нас є хороші люди, які в армії. Хороші люди, так. Правильно. Армія у нас забезпечується дуже на поганому рівні. Ми з колегами, як їздили, з нами були активісти. Тобто ми їздили з активістами, фактично. Вони забезпечували армію раціями, забезпечували продуктами, за власні кошти купували ці всі речі. Плюс люди зараз дуже багато відкритих рахунків для української, для підтримки української армії. Військові дійсно потребують підтримки, потребують допомоги. І це не тільки в Криму. В інших регіонах також. Я розумію, насправді, що ситуація, можливо, Криму може і не завершиться, тому абсолютно. Зараз потрібно всім бути готовим і думати в Тернополі, що воно не дійде сюди, це насправді дуже хибно. Воно може розвиватися непередбачувано, і я думаю, якщо Кремль націлився на політику загарбання України, то це може бути включно до польського кордону. Тобто розслаблятися зараз і займатися місцевою політикою, не зважаючи на Крим, хоча Крим зараз дійсно потребує цього, не можна. Я бачу просто таку ситуацію, навіть по собі приїхав сюди відпочити, і цілий день я просто не читав новини, не дивився стрічки. Мені було цікаво, але я просто хотів повністю віддатися сім'ї. І я зрозумів, що люди, які, відбувши в Києві, там активно вели діяльність протягом кількох місяців, ну, насправді відбулася якась така втома. І на самому прикладі, власному, я зрозумів, що приїжджаючи додому, ти просто забуваєш про якісь такі проблеми, тобі хочеться вернутися до якогось такого спокійнішого життя. Але, на жаль, зараз цього робити не можна. Тобто зараз потрібно всім мобілізуватися. Якщо є можливість підтримати, там, бодай 10 гривень скинути, поповнити телефон чи якусь картку для того, щоб підтримати українську армію, дуже потрібно. Ми, як верталися з Криму, я бачив, як розбудовуються кордони, як розбудовується лінія захисту українського війська, про яку, на жаль, в телебаченні не говорять. Хоча я вважаю, що потрібно говорити, потрібно розказати, що військо також готується до якогось варіанту силового спротиву. Це намагаються піднімати взагалі. Ну, можливо, це така тактика. Можливо, це тактика військових, які не хочуть показувати, здавати позиції, там розповідати. Але в інформаційному плані, як журналіст, я розумію, що потрібно розказувати, що це робиться, не вказувати там місця, позиції, чисельність людей, ще щось. Але потрібно говорити, що українська армія готова давати відпір, незважаючи навіть на таку погану забезпеченість, на таку боєздатність протягом кількох років виготовлена. Ну, наприклад, кораблі, які знаходяться там в бухті, конкретно в озері Донузлав, останні бойові виходи мали кілька років тому. А російська армія тренується буквально там кожен рік. В них реальні бойовики, які відслужили не в одній армії світу, як найманці, не одну війну пройшли. В них реальний досвід. І, ну, це якби страшно, але не страхом потрібно боротися, а потрібно боротися за взяття. Якщо у нас є завзяття побороти ворога, ми його поборемо. Я, як журналіст, готовий виконувати свій професійний обов'язок, навіть зважаючи, що це дуже великий ризик для власного життя. Дуже страшно читати, коли пишуть, що на кроваті Тернополя вже не вистачає їжі чи питної води. Ви там спілкувалися, ви були там. Яка там ситуація насправді? От, очима очевидця. Була ситуація кілька днів, що українські військові не мали можливості доступу до суші. Там не передавали продукти, не передавали ніяких харчів через те, що на сам причал неможливо було попасти через блокаду казачків причалу. Тобто вони не пропускали нікого. У мене колега з Москви, кореспондент, приїжджав, московське посвідчення, московська прописка, російський паспорт. Вони не пускали. Тобто навіть познімати можливості з причалу не було. От. Пізніше цю блокаду зняли, коли була прес-конференція Януковича перша, і після того прес-конференція Путіна, який заявив, що це не російська армія, що ми не розвиваємо, це наші навчання і так далі. Після того якась трошки була таке затища, і блокади послабилися, відповідно, армію забезпечили. Зараз, чи вони потребують забезпечення, я точно сказати не можу, але коли ми були, то люди не потребували там забезпечення харчами, їх досить багато забезпечували з різних куточків України, там як грошима, так і харчами підвозили. Тобто браку в харчах не було. І командир корвету «Тернопіль» сказав, що якщо люди, наприклад, тернополяни, ну конкретно ми зараз в Тернополі, я розумію, що хтось хоче підтримати. Можна звертатися до міської влади. В міській владі я не знаю, правда, контактів, але хтось відповідає за можливість підтримки корвету «Тернополя». Тобто, якщо комусь цікаво, може звернутися там на гарячі телефони міської ради, запитатися, і є бажання підтримати корвет «Тернопіль», інші кораблі там чи інші військові підрозділи, вони дійсно потребують підтримки, навіть буквально познайти з капітації, як справи. Сьогодні побутує така думка, що люди, котрі побували на революції в Києві, також в Криму, міняються. Маю на увазі, середина людини міняється, щось, свідомість перевертається з ніг на голову чи навпаки. Як змінився ти, якщо змінився?
були такі дні, я себе ловив на думці, що сьогодні третій день, а я ще не спав. Тобто були такі справді дні. І є така річ, якась енергія, яка рухає тобою, незважаючи на там, брак їжі, брак сну. Тобто є якийсь такий внутрішній запал, і воно, мабуть, ну, там, тримає тебе. І ти можеш там, мабуть, довший час не спати, там, не їсти. Просто от переживаєш. І ці пережиття, переживання, вони дають тобі сил. Досить довгий час в Києві так було, що я просто, ну, от не звертав уваги там, на вигляд, на сон, на їжу. Тобто це все робилось так дуже автоматично. Є можливість – поїв, поспав. Нема можливості – працюємо. Тобто були такі дні, що ми працювали там, ну, добами. Тобто треба знімати – знімаємо. Вже зараз можна відпочити – ну, відпочиваємо. Також, коли ти відчуваєш на собі там постріли куль, хоч гумових, але відчуваєш, ти розумієш, наскільки ти на грані стоїш між життям і смертю. Тобто воно, як би там не звучало, так, може, пафосно, але реально дуже небезпечно було. І хто дійсно був присутній в самому центрі подій, а, ну, в мене, якби, як в кореспондента, є бажання бути дуже в центрі подій присутнім. Я хотів передати картинку, щоб вона була, ну, якась така жива, щоб глядач, який дивиться на фотографію там, чи цей, щоб він був присутній в самому місці подій, відчував цю присутність. І я старався ходити біля активістів. Звичайно, що було страшно, і відчуття страху зараз в мене, ну, якби трошки трансформувалося. Зараз, ну, в останні дні не було страшно, між Берктом знаходиться. Коли починалися події на Інститутській Шовковичні, коли 18-го йшла Маріїнський парк, зачищали, коли військові, коли Беркут пішов в наступ, я був півтора, може, дві години присутній саме з Беркутом. Я ходив там плечі в плечі з беркутівцями. Мені було з одного боку страшно, а з другої сторони, я просто розумів, ну, а. Ну, а як, а чому інакше ні? І події саме в Києві дали можливість іншого сприйняття страху. Також, ну, до того я не бачив, як людей вбивають, не бачив трупів. В Києві я мав можливість побачити ці трупи, це дуже боляче. Цілий день ходиш з кумком в горлі, з сльозами на очах. Причому, що дивишся назовні, ну, навколо тебе, які люди є. І люди також, старші чоловіки, там років 50-60, які теж ходять з сльозами на очах. І розумієш, що насправді, ну, смерть вона дуже близько. Тобто, і як події далі будуть розвиватися, ти не знаєш. І це таке якесь відчуття, ну, воно, ну, таке дуже справжнє. Ти розумієш, що це війна, якась трошки інша, але війна. І зараз, як воно змінило мене, я просто по-іншому почав дивитися на людей при владі, які, нехтуючи цими всіма речами, там, хочуть влади, хочуть далі на цьому наживатися, гроші і так далі. І я просто, ну, мені це забути дуже складно. Я розумію, що смерть цих людей, які на Інститутській була, вона була невиправдана. Тобто я розумію, дуже добре розумію, що ці люди, вони дуже відважні, вони дуже завзяті, вони хоробрі, вони пожертвували своїм життям заради того, щоб ми мали можливість змінити систему. А зараз, приїжджаючи на місце, я розумію, що насправді не міняється кардинально система. Міняються тільки кишені від одних до інших. Якщо ми зараз хочемо, щоб смерть цих людей була немарна, тобто ми мусимо всі змінитися, не курити в під'їзді, виходячи з під'їзду, не контролювати тих самих водіїв маршруток, які дозволяють собі курити. І я би сказав це так одною фразою – вбити в собі Януковича. Тобто кожному нас присутній то Янукович – це таке якби особлення зла, яке має можливість там палити в маршрутках, не поступатися місцем старшим, десь дурити, безкоштовно їздити. Не користуватися смітниками. Так, не користуватися смітниками. Тобто ряд таких речей, які з нас роблять не людину. Тобто, почати з себе. Так, треба починати з себе. І плюс ми на місці можемо кардинально змінити наше місто, змінити людей, які є при владі, своїм банальним контролем. Якщо ми знаємо, що відбуваються десь факти корупції, що людина, яка раніше попадала під процеси люстрації, її люстрували, а вона зараз там має відношення до люстраційних процесів, вона якби керує тими люстраційними процесами. Тобто, ну, постає питання, а чи ми проти того боролися? Якщо ми боролися дійсно за зміну системи, то треба йти до кінця. І зараз революція для нас, для нікого не закінчилася. Треба зараз закочувати рукави і далі боротися вже іншими методами, але завершити справу до кінця, щоб жертва в 100 людей не була марна. І головне, щоб в цій боротьбі більше не було смертей. Ми будемо молитися за Україну і за
хороше завершення цих всіх подій, які зараз відбуваються в Україні. Я хочу потиснути твою мужню руку. Дуже приємно, що в нашій країні є справді мужні чоловіки, хороші Дякую. Чоловіки, бо не тільки на армії можна покладатися, а на таких людей, завдяки яким ми знаємо, що відбувається в Україні. Дуже дякую, що ти завітав у нашу студію. Хочу ще додати. Насправді, мені приємно, що ви так оцінюєте, але я дуже... мені соромно, що мене так оцінюють, насправді. Я не зробив якогось великого внеску в ту там революцію. Я просто робив свою роботу і розумію, що кожен мусить бути там, де він мусить бути, і робити те, що він вміє найкраще робити, і тим він пригодиться революції. І цим буде він робити свій внесок в загальну справу, яка принесе хороший результат. Якби кожна людина ставилась так відповідально до своєї роботи, то в країні був би порядок. Дякую, дякую, що залишаєтесь на телеканалі ІНТБ. Побачимось. Thank you.